Національний телемарафон «Єдині новини» триває в ефірі телеканалу 1+1. І зараз у нас така буде дуже насичена година, протягом якої будемо говорити обговорювати такі теми від штучного інтелекту до візиту Джо Байдена. Розпочнемо з українського зерна. Україна експортувала понад 30 мільйон тонн зернових за сезон 2022-2023. Такі дані наводить український клуб аграрного бізнесу. Приблизно стільки ж зерна залишається ще на зберіганні всередині країни. Скільки його ще можемо продати і що чекає на зерновий коридор, який забезпечує більше половини експорту? Нагадаємо, угода про зерновий коридор залишається чинною лише до середини березня. Термін цієї угоди вже спливав одного разу восени минулого року, але тоді її вдалося продовжити. Як буде цього разу? Поговоримо про це з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Доброго ранку. Вітаю. Отже, давайте почнемо з першого запитання. Що стається з зерновою угодою після середини березня? Чи є план щодо її подовження? Україна тримає фактично щоденний зв'язок з партнерами по зерновій угоді, а саме Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною, з якими ми підписали відповідну зернову угоду. Однозначно всі розуміють, що для міжнародної продовольчої безпеки критично важливо, щоб вона була продовжена. І зараз всі необхідні можливі заходи для цього застосовуються. Очікуємо, що все-таки в 20-х числах березня, тоді, коли закінчується діюча зернова угода, буде завдяки міжнародним партнерам консенсусне рішення щодо її продовження. Наразі перемовини тривають. Пане Тарасе, видання АПК «Інформ» таку інформацію повідомляє, що ціна на українську кукурудзу знизилася через невизначеність з угодою про зерновий коридор. Чи спостерігаєте ви таку тенденцію по іншим зерновим? Дійсно, перш за все, на жаль, для українських фермерів є певне зниження ціни через те, що складно прогнозувати наперед відправлення після 20 березня. Зазвичай всі ринки зернових та олійних культур, вони корелюють між собою. Тому аналогічна тенденція щодо зниження ціни також зараз діє до пшениці, до ячменю, хоча його обсяги менше, і частково до олійних культур, які експортуються з України. Така ж ситуація була осінню, коли стояло питання продовження, це в листопаді, попередньої зернової угоди. Надіємося, що все-таки якнайшвидше буде чіткий сигнал про її продовження. Будуть далі планувати відправлення відповідними суднами і ціна стабілізується. А восени на тлі цієї невизначеності про те, буде зернова угода продовжена чи ні, ціни потім вирівнялися, вони зросли після того, як стало зрозуміло, що зернова угода продовжується? Так, вони не тільки вирівнялися, вони навіть частково збільшилися. Тому що в момент продовження до цього цикли були 4-місячні. Це, знову ж, дає середньостроковий горизонт планування. 4 місяці – це є непоганий середньостроковий горизонт. І ціни відновлюються. Так було осінню. Впевнені, що так і буде цього разу. Головне – чітко, якнайшвидше зафіксувати сам факт пролонгації зернової угоди. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, під час пролонгації оцієї зернової угоди, вочевидь, будуть якісь нові консультації з партнерами. Чи буде там додаватися якісь нові українські порти, звідки зможе вирушати українське зерно, наприклад, після деокупації Херсона, чи може додатися, наприклад, Миколаївський порт? Ми, як країна, наголошуємо на декількох речах, критичних для зернової угоди. Це розширення географії відправки з портів. Перш за все, йде мова про Миколаївський порт, який до війни був одним з найбільших з точки зору фізичних об'ємів відправки сільгоспродукції. І також важливо говорити про розширення номенклатури, тобто переліку сільгоспродукції, яка може експортуватися. Ми пам'ятаємо, що в Україні, крім зернових олійних і продуктів переробки, виробляється ще багато цінної продукції з доданою вартістю. Це вся продукція садівництва, тваринництва. Тому також на цьому наголошуємо, що світ потребує і іншу аграрну продукцію з України, і вона мала би бути долучена до зернової угоди. А крім Миколаївського порту, який ще у нас є експортний потенціал? Наприклад, Дунай. Яка ситуація там? Дунай працює. Дунай працює без прив'язки до зернової угоди.
Тобто там немає додаткових черг чи немає додаткової необхідності інспекції в Босфорі. Тому Дунай він активно почав розвиватися з березня місяця, відразу після повномасштабного вторгнення. І станом на сьогодні продовжує працювати, на щастя, в тому числі завдяки звільненню нашим військовими влітку острова Зміїний. Пане Тарасе, а яка зараз ситуація з самим проходженням зернового коридору? Десь місяці півтора тому там було велике накопичення суден в Босфорській протоці, очікування було дуже довгим і псувався і товар, і стосунки з людьми, які забезпечували безпеку проходження вантажів. Яка зараз ситуація? На жаль, ситуація залишається критичною. Росіяни продовжують цілеспрямовано саботувати ефективне проходження суден. Кількість залишається низькою, в середньому не більше 2,5 суден в день. При цьому, що попередні місяці при максимальних проходженнях було мінімум 5-6. Тобто вони штучно знаходять перепони. Це спричинило чергу вже з 145 суден. І це дійсно як і втрати для фермерів. Тому що за простій суден треба платити. В кінцевому варіанті платить за це український фермер зниженою ціною. Також, як ви зазначаєте, є певний ризик псування продукції. Це більш як виключення, але він також залишається. В основному це додаткові витрати суттєві, які несе українське АПК через блокування, таке саботування ефективної роботи інспекції в Босфорі в рамках зернової угоди російською стороною. А чи є уже російська позиція щодо продовження зернової угоди? І яка вона? Є певні коментарі, але ми не вважаємо це наразі кінцевою офіційною позицією. Тобто затвердженою кінцевою позиції, викладеною офіційно на папері, з точки зору трьохсторонньої групи ООН, Туреччина та Росія, оскільки вони підписували окрему угоду, а ми з Туреччиною ООН окремо наразі немає. Перемовини продовжуються в рамках цієї групи. Пане Тарасе, ви відповідаючи на запитання про Дунай і про рух і про інфраструктуру там, яка допомагає також експортувати зерно, зазначили, що там черг ніяких немає. А як щодо черг на нашому західному кордоні того зерна, який йде залізницею? Які зараз середні очікування цього вантажу на кордоні? Збільшується, воно зменшується? Ситуація на кордоні з точки зору залізничних перетинів значно покращилася. Що в пікові навантаження з початку війни там доходили іноді очікування навіть до 2 місяців найгіршу ситуацію, то зараз вони в середньому становлять там не більше тижневого виміру. Це знову ж завдяки тому, що в принципі були інвестування в логістику, в розширення пунктів і в диверсифікацію експорту. Тому варто зазначити, що з цієї сторони маємо позитивні зрушення і бачимо, що постійно вона знижується. Починали з місяців, тепер це не більше питання тижнів. В принципі, з такою тенденцією на весну мали би вийти в очікування, яке би вимірювалося вже днями і не більше. Пане Тарасе, пам'ятаєте, от наприкінці попереднього року, 22-го, якраз до річниці Голодомору, була запущена така президентська ініціатива Grain from Ukraine, зерно з України, метою якої було постачання зерна в найбідніші країни Африки, це як гуманітарна наша така. Крок доброї волі від України. Скільки вдалося поставити з того часу? Бо план був дуже амбітний. План анонсований був на рік роботи відповідної ініціативи до 500 000 тонн поставити, дійсно. Наразі завдяки міжнародній підтримці та також ініціативи президента і виділення внутрішнього ресурсу вже вдалося відправити майже 150 тисяч тонн. Тобто близько 30-35%. Більше 5 суден, п'яте судно вийшло буквально от вчора знову ж в напрямку Африки. Тому наразі з точки зору цих об'ємів рухаємося по плану, який дозволить вийти на зазначену цифру по завершенню фактично маркетингового року. Звісно, що якщо створити більш сприятливі умови з точки зору експорту, в тому числі в межах зернової угоди, то швидкість би збільшилась.
Пане Тарасе, сподіваємося, що ці сприятливі умови настануть в кінці березня і все ж таки буде продовження цієї зернової угоди. Дякуємо вам за те, що знайшли час включитися до нашого ефіру. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був гостем.